18 сайтів як альтернатива Etsy або хто конкуренти Etsy. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. Пропоную вам переглянути список та обрати для більш поглибленого аналізу сайт, який вам до вподоби. Напишіть, будь ласка, його назву під відео в коментарі. Якщо я не назву цього сайту, а ви читали, він вам сподобався і цікавить більше дізнатись про нього, напишіть також, будь ласка, в коментарі під цим відео. Текстова стаття з посиланням на ці сайти, на ці маркетплейси буде в мене в блозі під відео в описі теж напишу. Друзі, починаю я своє відео з Бонанси. Чому я звертаю вашу увагу на цей маркетплейс? Коли ви розпочинаєте на ньому працювати як продавець, ви відкриваєте свій сайт безкоштовно, а процент з продажу по базовому пакету 3,5%. Всього-навсього. Перш за все, це дуже дешевий маркетплейс по своїм послугам. І ще що цікавого. Друзі, коли ви будете звертати увагу, на якому маркетплейсі вам почати працювати, зверніть увагу, чи це сугубо маркетплейс по продажу хендмейд, чи це маркетплейс, де продають різні товари. Наприклад, багато продавців хендмейд кажуть, що ось на маркетплейсі Bonanza продають також дуже багато дешевих товарів, як на Amazon, як на eBay. І зверніть на що увагу, коли маркетплейс більш відомий, він топовий, на ньому продаються майже всі товари, які можна продавати. І це буде означати, що до цього маркетплейсу приходить дуже багато людей-відвідувачів, які стандартно приходять цей маркетплейс відвідати, тому що вони знають його. А от маркетплейси меншенькі, потрібно окремо, як вам сказати, просувати, рекламувати. Не всі покупці знають про наявність цих маркетплейсів. І виходить ось яка така двояка ситуація. Чи обирати маркетплейс, де продаються різні товари і хендмейд в тому числі, чи обирати маркетплейс, де продаються тільки хендмейд товари. Ось над цим ще потрібно буде задуматися. І слідуючий маркетплейс. А, ще про Бонанзу скажу, що коли ви будете працювати на Бонанзу, є ще додаткові пакети. Вони вартістю 9, 13, 19, 30% з продажів, але плюс в цьому, що вони будуть, Бонанза вас буде рекламувати в Google Shopping та на інших соціальних мережах. Ось до чого ці пакети. Слідуючий маркетплейс CreateJoy, що в нього цікавого? А в нього цікавого те, що ви будете сплачувати тут, коли працювати, 11,25% з продажу, а я так розумію, все інше при відкритті, при виставленні лістингів безкоштовно. Це теж цікава така, ну скажімо, послуга. Ідемо з вами далі. CreateJoy, Foxy. Foxy, ось так виглядає цей маркетплейс. І коли ви починаєте працювати на Foxy, то маєте сплачувати щомісяця 5%, 6% з продажу плюс ПДВ, виставлення лістингів на Foxy безкоштовно. Слідуючий маркетплейс – StoreNV. Ось це такий маркетплейс, які в нього послуги, 20 лістингів безкоштовно, є пакети 9,99, 24,99, 49,99. Так, друзі, я секундочку закриваю всі сайти, які були відчинені. Так, слідуючий маркетплейс – Flipkart. Чому він мене зацікавив? Доволі великий маркетплейс. На ньому 80 плюс категорій товарів, вибір дуже великий. Маркетплейс з Індії. Працює дуже багато тут компаній, всілякі товари. І написано, що умови продажу виробів безкоштовно, але вас будуть перевіряти. І щоб зареєструватись, я зберегла посилання на цю сторінку. І написано, що ви отримувати кошти будете через 7-15 діб бізнес-днів в залежності від вашого рівня продавця. Ось такий маркетплейс. Про Shopify, можливо, ви теж читали, чули. І потрібно не забувати, що це є теж платний такий варіант. З ним теж можна працювати, але він доволі, я вважаю, дорогий для тих, тільки починає. $29 щомісяця. Ось такі послуги і 14 днів безкоштовно на Shopify. Слідуючий маркетплейс для продажу вінтажних товарів за кордон. Один із найбільших маркетплейсів для продажу вінтажних товарів. RubyLine, на мій погляд, теж не дешевий. Плата за технічне обслуговування щомісяця складає $25. $25. А от працювати 9,9% з продажу на основі загальної суми замовлення. Ну і щомісяця $25. Це ось такий RubyLine. Так,
Авткра, слідуючий маркетплейс. Цікаво, що перечитала весь маркетплейс, дуже довго його вивчала з усіх сторін, не знайшла його дату реєстрації. Країна США, умови продажу 7% з продажу. Це Авткра, 7% з продажу. Так, слідуючий Just Artisan. І читаємо, які умови роботи цього маркетплейсу. Маркетплейс по продажу Handmade теж не знайшла ні країни, ні початку продажу. І що у нього цікаво, що коли ви на ньому працюєте, сплачуєте 7,5% з продажу по своїм товарам. Так, слідуючий маркетплейс iCraftGifts. iCraftGifts, відкриваємо його. Так, у нього реєстрація $25. Одноразово, оплата $10, $12, $15, в залежності від пакету, з яким ви продаєте на цьому маркетплейсі. Так, дивимося слідуючий маркетплейс Absolute Arts, маркетплейс для художників та творчих людей, продаж картин та іншого мистецтва на цьому маркетплейсі. З однієї сторони він має безкоштовний пакет, а з іншої, якщо ви хочете працювати більш поглиблено, то щороку $55 або, секундочку, $100 на рік. Це платні варіанти. Ось такі умови на Absolute Ads. Слідуючий маркетплейс – Asos. Так, друзі, секундочку, закриваю свої відкриті маркетплейси. Дивимося на Asos. Він показує, що це маркетплейс вінтажа та моди, продаж за кордон. 20% з комісії беруть за продаж товарів. Слідуючий маркетплейс – так, Asos, як у нас виглядає? Asos виглядає ось так. І ми переходимо до Spunflower. Spunflower, що в нього? Так, а що це за маркетплейс? Це маркетплейс продажу за кордон, дизайну принтів. Получається, ви працюєте тут як дизайнер-художник, розміщуєте свої малюнки, а вони потім публікують їх на різних носіях. І що отримує художник, що отримує творча людина? А ви отримуєте 10-15% з продажу від товарів з вашим зображенням. Слідуючий маркетплейс Artisans – продаж хендмейд та вінтажу за кордон. Що на цьому маркетплейсі, ми зараз подивимося, він платний $5 на місяць, потрібно сплачувати щомісяць за роботу на цьому маркетплейсі. Так, слідуючий маркетплейс, давайте подивимось, Redbubble. Redbubble – це маркетплейс, який теж буде доволі добрим для художників. На цьому маркетплейсі роблять теж загружають свої малюнки, роботи художники, а потім їх роздруковують на різних носіях, на різних товарах. І що отримує художник? А художник отримує, як правило, маржа художника 20% з продажу, 70+ видів товарів, де можуть розмістити ваш малюнок. І теж окремо є сторінка, приклад розрахунку, скільки отримує художник на цьому маркетплейсі. Слідуючий маркетплейс – Zazzle. Це теж друк ваших малюнків на різних товарах. А що можна на Zazzle? А Zazzle цікавий тим, що ви самі встановлюєте ось цю маржу від 20%. Можете поставити 20%, можете поставити 50%, але ви отримаєте будь-яку маржу. Але якщо ви ставите більш високе роялті, то ціна товару на цьому сайті буде більш дорожча. Так що зауважуйте на це. Ось які дає умови Zazzle. Zibit – слідуючий маркетплейс. Ні, вибачте, не маркетплейс, а конструктор сайтів для продажу. Він цікавий тим, що вони пропонують свої послуги. Ви створюєте нібито один сайт, і з цього одного сайту можете продавати на eBay, Etsy, а потім у них ще додасться Facebook, може свій сайт також створити, і на Instagram. І ви начебто з одного, як вам сказати, місця продаєте різні товари по різним маркетплейсам. Ось такі послуги надає Zibit. Сайт IndieMade – це теж електронна комерція. Теж вони дають послуги певні. Давайте подивимося, які. Але за ці послуги 30 днів безкоштовно. І на IndieMade ви, коли починаєте працювати, то треба сплачувати щонайменше 4,95, 12,95, 14,95 та 19,95.
Marketplace Artfy по продажу хендмейд за кордон на даному етапі зачинено. Цим проектом власники зараз не займаються. Друзі, якщо ви очікуєте, коли Etsy відкриє свої двері для відкриття нових Etsy-магазинів з України, звертаю вашу увагу на будь-який маркетплейс, який вам до вподоби, на якому ви зможете зараз на даному етапі розпочати навчання по продажам за кордон. Це доволі трудоємка робота. Якщо у вас є якісь запитання по маркетплейсам, по цим, що ви почули, можливо, по іншим, пишіть ваші запитання під відео. Буду намагатися вам в цьому допомагати, робити відео, огляди цих маркетплейсів і допомагати у всьому, чим зможу. Також, якщо вам цікаво, почитайте мої консультації, почитайте мої роботи, які я роблю для майстрів в допомозі по продажу за кордон. Друзі, з вами була Прохоровська Світлана. Я бажаю вам удачі і успіхів у всьому. А ще мирного неба над головою та швидкої перемоги України. Слава Україні!